Студентка другого курсу філологічного факультету ЖНУ Марія Якубишин – одна з тих, хто отримує іменну стипендію. Каже, подібні грошові заохочення мотивують до навчання. Ця стипендія є великий стимул для того, щоб працювати над собою, вчитися, от дійсно здобути той рівень, який нам намагаються дати наші викладачі. Цю стипендію я отримую вперше. Зараз я на другому курсі навчаюся. Точну суму я не знаю, я не уточнювала, на що потратила, на що потрачу їх ці гроші. Я ще не думала, якщо чесно, але у мене, як і в кожного, є чимало потреб, як для навчання, відповідно, там різні книги і в тому плані, так і на різні власні потреби. Програма, за якою студенти обласних вишів стають власниками іменних стипендій, діє на Закарпатті вже третій рік поспіль. Цьогоріч таку підтримку отримує 41 студент. Стипендія призначається за рішеннями вчених чи педагогічних рад вищих навчальних закладів. Кожного семестру після завершення екзаменаційної сесії студентам, які показують відмінні навчання, мають досягнення у науково-технічній творчості, активну громадську позицію і за рішенням вчених або педагогічних рад рекомендують Департаменту освіти і науки встановити такі стипендії. У майбутньому, як зазначають в департаменті освіти, іменну стипендію виплачуватимуть і дітям, батьки яких загинули в зоні АТО.